всі хоч раз стикалися з цією проблемою, тією чи іншою мірою, особисто чи опосередковано. Через знайомих, друзів та навіть просто людей на вулиці. Ми всі знаємо, на що здатний алкоголь, але зазвичай це знання нікого особливо не зупиняє. Бо ж я не такий, таке зі мною не станеться. Я ж не якась там слабка людина, що не знає, коли варто зупинитися, коли вже досить. І в декого дійсно виходить не переходити межу, зупинятися. Але ніколи не знаєш наперед, до якого типу належиш. Сьогодні розглянемо явище алкоголізму, саме як залежність і як зловживання в мирному житті і особливо в армії. І таки з'ясуємо, до чого тут християнство. Алкоголізм як залежність. Алкоголізм – проблема цілих поколінь. Тема велика і така ж давня, мабуть, як і люди. Чого тільки свята на честь Діоніса у стародавній Греції варті. Тому просто неможливо розповісти про все в одному відео. Тож так, колись будуть інші відео на цю і пов'язані з нею теми. Алкоголь – найбільш поширена, дозволена і доступна психоактивна речовина після нікотину – наркотик. Але це не зупиняє нас, людей, від його вживання. Це не канал моральної поліції, тому не буду вас переконувати у тому, що алкоголь – це погано. Витя, задумайся, перестань бухать, бо ты меня потеряешь. Витя, одумайся своими мозгами, что ты делаешь. Думаю, ви і так це знаєте. Ну а якщо ви не впевнені, чи вам менше 18 років, додатково підтверджую, так, алкоголь – це погано. Але чи багатьох це зупиняє на їх шляху до гарного відпочинку, соціалізації, розслаблення, релаксу, покращення настрою, алкоголізму? No. Та інші варіанти того, чому люди починають випивати. Однак, незважаючи на те, що ми сьогодні тут не моральна поліція, я не можу не нагадати вам про наслідки надмірного вживання алкогольних напоїв і про те, до чого таке вживання може призвести. Це буквально одна з тем відео. Звісно, у людини не з'являється алкогольна залежність відразу. Наприклад, після пляшки пива в компанії, чи дня народження, чи ще чогось. Інколи формування залежності може зайняти роки. Більш того, іноді формування залежності не відбувається. Так і таке буває. Втім, існує низка чинників, що сприяють утворенню залежності. Перше – це стан вашого ментального здоров'я. Якщо у людини вже є розлади психіки, як от ПТСР, депресія, тривожні розлади, афективні розлади, вибуховий розлад, притому вони можуть бути як причиною появи зловживання, так і його наслідком. Чи інші суто психологічні проблеми, наприклад, низька самооцінка. Це все тільки підштовхує людину шукати вихід в алкоголі, покращення стану тут і зараз, а в перспективі синдром відміни і залежність. Загалом у близько половини людей з діагностованими розладами, пов'язаними з вживанням алкоголю, протягом життя були виявлені інші психічні розлади. Тому так, часто алкоголь стає в лапках виходом, що веде у безвихідь. Другий фактор – сімейна історія хвороби. Так, це і про певні генетичні чинники, що можуть вплинути на формування залежності, і не тільки алкогольної. І про психологічні чинники зростання дитини в сім'ї, де у когось є проблеми з алкоголем. Або де алкоголь абсолютно нормалізований. Так, іноді діти повторюють помилки своїх батьків. Щодо генетики, тут усе складніше. Немає якогось особливого гена, який, власне, відповідає за формування цієї залежності. На це впливає ціла сукупність генів. Кілька десятків, як мінімум. Що зі свого боку ускладнює дослідження, які проводять у цій сфері, але все-таки ці самі дослідження підтверджують, що діти із сімей з історією вживання алкоголю мають в рази підвищений ризик стати алкозалежними. Пам'ятайте про це. Третій фактор – соціальні і культурні чинники. Те, наскільки прийнятним і доступним є вживання алкоголю в культурі та соціальному середовищі. Далі поговоримо, чому пити в армії культурно прийнятно, а наприклад, зрозуміло, що в ісламських країнах проблем з алкоголем навпаки і менше. Ну, бо релігія забороняє, ніхто не хоче бути побитим батогом або палицями, чи ще чимось. Якщо всі довкола випивають, чи вже нормально так п'ють, зазвичай це не сприяє тверезості, навіть якщо людина байдужа до алкоголю.
алкоголю. Відбувається не тільки нормалізація, а й заохочення, навіть не пряме, тобто коли ніхто не вмовляє і не тисне. Особливо це стосується молодих людей, коли вони хочуть через алкоголь самоствердитися, показати свою крутість, та навіть коли просто бачать, як після алкоголю стає весело і теж так хочуть. Принаймні в моїй юності популярна пацанська субкультура заохочувала регулярно випивати вже в 14-15 років. Статистично алкогольна залежність все-таки більш притаманна чоловікам, а не жінкам. Розбіжність між цифрами доволі помітна. Алкоголь, до речі, більш токсичний для жінок через їхні біологічні особливості. Тому ви точно чули про специфічний жіночий алкоголізм, який важче лікувати, ніж чоловічий. За статистикою Міжнародної організації охорони здоров'я 2019 року в середньому в Україні кожна людина, вік рахувався від 15 років, випивала 8,7 літрів алкоголю. Однак ця статистика не враховує споживання контрабандних і нелегально вироблених напоїв. У будь-якому разі це не так мало, але ця офіційна цифра менша, ніж за цією самою статистикою випивали у багатьох європейських країнах і США. Але наголошую, це тільки офіційні дані. І насправді ситуація гірша, ніж її малюють. І тут моїм доказом буде те, наскільки поширеними в селах є самогонні апарати. Це, можна сказати, ціла індустрія. Ну і звісно, наші північно-східні сусіди з боліт офіційно за цією статистикою також випивали більше. А ми всі знаємо, що з державним контролем за легальністю алкогольних напоїв в них також не дуже. Пожалуйста, сделай обратно, чтобы эти фунфырики были. Да, просто прошу тебя, родной, прошу тебя, прошу. Я даже могу покреститься, пожалуйста. Пусть эти фунфырики обратно вернутся. Это люди, которые померли там, это они там померли от боярки, а не от этого витоцепта. Алкоголізм в Україні – це дійсно велика проблема, що впливає на величезну кількість людей. І зараз з бойовими діями, загальним стресом ситуація не покращується. Алкоголізм – хронічне захворювання, що характеризується порушенням контролю над вживанням алкоголю, незважаючи на негативні наслідки. Мільйони людей у світі мають алкогольну залежність. Не всі вони вважають, що взагалі мають якусь залежність, а дехто з них навпаки з усіх сил намагається її позбутися. Дехто вважає алкоголь чи не єдиним способом забути про своє почуття тривоги, стресу чи психологічних травм. Інші випивають, бо так проводять свій час. Щось типу хобі з поганими наслідками. Можна порівняти з жагою Джекі Чана чи Тома Круза до трюків в фільмах, тільки ще травматичніше. Незважаючи на різні причини, системне вживання, на жаль, викликає залежність. Питання лише у тому, коли з'явиться ця залежність і чи може людина їй протидіяти. Ну і насправді ця сама системність вживання алкоголю теж дещо складна для визначення. Плюс на неї можуть також впливати окремі індивідуальні чинники, обставини, в яких знаходиться індивід. Наприклад, якщо людина вживає не так багато алкоголю, але саме це вживання ставить під загрозу її безпеку чи здоров'я, сприяє появі проблем, пов'язаних з алкоголем. Як приклад, проблем з роботою, і при тому вона продовжує випивати, нічого не змінює. Варто все-таки подумати, чи не час звернутися до спеціаліста чи спеціалістів. Тож, скільки алкоголю вже забагато? Всесвітня організація охорони здоров'я не так давно заявила про те, що взагалі не існує ніякої безпечної для організму дози алкоголю. Переважно тому, що вплив цієї речовини на людину ще повністю не досліджений і не зрозуміла, так би мовити, повна картина наслідків для здоров'я. Але точно відомо, що навіть найменші дози сприяють утворенню деяких видів раку. Тобто, щоб зберегти своє здоров'я, краще взагалі не пити. Ну а якщо вам все-таки потрібен орієнтир, скільки ж алкоголю забагато, наприклад, англійський департамент охорони здоров'я і соціального захисту потурбувався про це і рекомендує і чоловікам, і жінкам, звичайно тим, які не вагітні і які не годують немовлят, не пити більше 14 одиниць, тобто порцій алкоголю на тиждень, за умови, що алкоголь не провокує ніяких проблем у людини. Одна одиниця дорівнює
14 мл чистого алкоголю. На екрані можете побачити, скільки це. Загалом багато країн мають подібні рекомендації, і вони всі дуже різні, але не перевищують 260 грам етанолу на тиждень. Так, це саме про алкоголь як речовину, а не напої. І взагалі вказують на те, що вживання має наближатися до нуля. І необхідно пам'ятати, що ці рекомендації саме для тих, у кого немає жодних проблем з алкоголем. Якщо подібні проблеми вже є, з ними необхідно боротися. Притому йдеться навіть не про запої, а більш ранні ознаки. Наприклад, вплив алкоголю на роботу та чи сімейне життя, вживання алкоголю у великій кількості наодинці, втрата контролю, таємне вживання, незмога зменшити кількість випитого або кинути, підвищення толерантності до алкоголю, поява дратівливості, агресивності. Ситуації, коли вживання стає пріоритетним, йому віддають перевагу, обираючи алкоголь замість інших справ. До речі, один із прикладів того, як потужно алкоголь культурно вмонтований в наше суспільство. Візьмемо шкідливість вживання наодинці чи таємне вживання. У нас є така собі традиція. Якщо випиваєш в компанії, то це не зловживання, чи не таке велике зловживання. Варіації можуть бути різні, але суть та сама. Намагання якось контролювати випите. Примітивно, але вже щось. Етанол, що міститься в алкоголі, це токсична речовина, що впливає на всі системи організму. Звичайно, найбільше він впливає на мозок. Нагадую вам, що цей орган страждає навіть від відносно невеликого об'єму випитого алкоголю. Дуже важливо сказати, що алкоголізм як залежність перебуває на межі наркології і психіатрії. Навіть так, спочатку перебуває у сфері наркології, бо це лікування залежності, а з часом, коли наслідки зловживання стають гіршими і більш помітними, ці наслідки вже перебувають у сфері психіатрії. До речі, нещодавно на цьому каналі було відео, в якому згадував про органічні психічні розлади внаслідок ушкодження чи дисфункції головного мозку. Так от, алкоголь так само ушкоджує клітини і тканини мозку. У міжнародній класифікації хвороб 10-ї редакції окремо виділяють розлади психіки та поведінки внаслідок вживання алкоголю – F10. Насправді, ці розлади можна розділити на безпосередню залежність від алкоголю і розлади, пов'язані з його вживанням. Так, все настільки погано. Безумовно, зловживання завжди може перетворитись на залежність. Воно якраз безпосередньо пов'язане з сімейними і соціальними проблемами, негараздами на роботі, коли алкоголь заважає людині нормально функціонувати у цих сферах. Це можуть бути, наприклад, просто сварки в сім'ї, коли алкоголь тільки загострює конфлікти, чи запізнення на роботу після гучного святкування. Сюди ж ризикована поведінка, тобто коли пиття алкоголю може бути небезпечним, більш ніж звичайно, і людина про це знає. Ну і порушення соціальних норм, закону у стані алкогольного сп'яніння. Не можу вам не нагадати про те, що щорічно алкоголь стає причиною загибелі мільйонів людей. Щорічно смерть більше 2 мільйонів людей у світі так чи інакше пов'язана із вживанням алкоголю. Сюди входять і хвороби, спричинені зловживанням, і ДТП, і алкогольна інтоксикація, і самокалічення. Алкоголь так само часто стає причиною інвалідності, і не тільки дорослих людей, а й новонароджених дітей. Анонімні алкоголіки. Панацея від алкозалежності? Філософію середньостатистичного залежного віком приблизно після 50 років у нашій країні можна передати однією фразою. Навіщо лікуватися, коли можна просто спитися? Риторичне запитання, яке насправді не турбує залежного. Така собі філософія втраченого часу і сенсу. Так, принаймні, здається людині у запої. Але це все, звісно, жарти. І з алкогольною залежністю можна боротися у будь-якому віці. Усі ми знаємо, що в Україні 90-х не так багато людей взагалі хотіли боротися з будь-якими залежностями. А на фоні деяких інших зловживань, наприклад, вживання крокодилу, алкогольна залежність багатьом взагалі не здавалась залежністю. Бо ж дивіться, багато хто п'є. Мені що, не можна? Я ж заробляю. Економічні проблеми
проблеми, бідність, стигматизація психіатрів, наркологів, так їх теж стигматизують, не покращили ситуацію. Ну і ще стигматизація самих алкозалежних. Особливо важко з цим питанням залежним людям, які мають успішну кар'єру, бізнес. Навіть якщо людина хотіла кинути, або, як це часто буває, цього хотіли її родичі, способів, як це зробити, було вже й не так багато. Їхня ефективність також спонукає до запитань. Одразу кажу, так, є люди, що кидають самостійно, моя їм повага, але на це потрібна сила волі і бажання, якась мета. Не всі це мають. Бо, повторюю, алкоголь – це психоактивна речовина, яка впливає на мозок і після тривалого вживання у великих дозах здатна навіть змінити особистість. Тож, у нас в країні, певно, найбільш популярними способами кинути пиття алкогольних напоїв були кодування і звичайний детокс. Для тих, маю на увазі щасливчиків, у кого не було в сім'ї закодованих, пояснюю, що таке кодування. Ви зараз прозрієте. Це легальний спосіб навіювання чи гіпнозу, який використовувала і досі використовує наркологія, або більш точно окремі її представники. І, що характерно, цей метод розповсюджений тільки на території країн, що колись були у складі СРСР. Готові? Це придумав і запатентував українець, психіатр-нарколог Олександр Довженко, як спосіб лікування хронічного алкоголізму. У чому сенс? Щоб не розтікатись думкою по древу. Родичі приводять хроніка до нарколога, або людина сама приходить. Той погрозами, навіюванням, маніпуляціями, гіпнозом впевнює пацієнта у тому, що зараз, після вшивання у руку капсули з суперліками або отрутою, чутливою до спирту, це більш сучасний варіант, раніше просто було навіювання, зокрема у формі погроз застережень від лікаря, пацієнт має відразу кинути випивку. І якщо, не дай вищі сили, пацієнт хоча б трохи пригубить навіть слабо алкоголки, усе, пи***а йому. Він виблює усі свої органи, буде вмирати в жахливій агонії, а в пеклі його будуть смажити чорти. Зуб даю. Смішно? А декому це реально допомагає до певного часу. Часто цей час співпадає з часом вживання першої чарки. І так часто кодують і 2, і 3, і 5 разів. До безкінечності. Бо навіювання допомагає їм не пити саме певний проміжок часу. Звісно, це більшою мірою плацебо, і рано чи пізно майже всі зриваються. Однак яка ідея, яка краса гри? Звичайно, ще є детокс. Це зовсім не метод лікування, а спосіб зменшити прояв абстинентного синдрому, тобто синдрому відміни. А кодування, якщо воно не комбіновано ще з чимось, то більше пов'язане з плацебо-ефектом. І якщо людина дійсно вірить у цей спосіб, то на певний час може кинути згубну звичку. Але в перспективі не все так вдало, як ви вже зрозуміли. Нині кодування так само популярне, думаю, насамперед через легкість цього методу, бо ж там обіцяють вирішити всі проблеми з алкоголем одним сеансом. Зручно, так? Інші методи більш складні. Та сама фармакотерапія, зокрема препаратами, які викликають фізичну реакцію організму у разі споживання алкоголю, наприклад, нудоту, блювання, чи допомагають утриматися від вживання. І психотерапія, індивідуальна чи групова, для того, щоб позбутися не лише фізичної залежності від алкоголізму, а й психологічної. Розібратися з тим, що спонукає людину пити, допомогти увійти в життя без алкоголю. Щойно згадав про групову терапію, яка може бути, наприклад, освітня, інформують про наслідки зловживання психоактивних речовин, чи групова когнітивно-поведінкова терапія, не тільки задля підтримки або навчання, а й впровадження і закріплення нових моделей поведінки. Але ті самі анонімні алкоголіки, про яких сьогодні говоримо, не можна назвати повноцінною груповою терапією, бо незважаючи на те, що люди, які збираються у таких групах, мають на меті боротьбу із залежністю, там не завжди є спеціально підготовлені і навчені люди, які можуть вести не просто групу підтримки, а терапевтичну групу. Хоча і це дуже важливо, без груп підтримки АА багато людей не змогли би відмовитись від алкоголю.
Хто ж такі ці анонімні алкоголіки, вони ж АА? Це домінуючий у США підхід лікування розладів, спричинених вживанням алкоголю. Також нині популярні й інші програми, засновані на принципах АА, а саме 12 кроках. Подібні програми належать до психосоціальної реабілітації від алкоголізму, так само як і когнітивно-поведінкова терапія, наприклад. Точно не всі спеціалісти ставляться до АА прихильно. Багато хто сумнівається в ефективності цієї програми. Багато скептиків і критиків. А хтось навпаки вважає, що ця програма реальна підтримка для алкозалежних на їх шляху до тверезого життя. І так, в Україні теж є ця спільнота. Зараз у всьому світі більше 2 мільйонів людей є учасниками цієї організації. Так, проблема алкоголізму дійсно глобальна. Взагалі, АА з'явилися ще у 20 столітті у тих таки Сполучених Штатах. З того часу кількість учасників і груп анонімних алкоголіків постійно збільшується. У 1939 році була написана книга з назвою «Анонімні алкоголіки. Історія про те, як більше сотні людей вилікувалися від алкоголізму». Пізніше просто велика книга анонімних алкоголіків. У цій книзі й були ті самі 12 кроків, на основі яких згодом створювали інші схожі програми взаємопідтримки. Ці кроки ви можете бачити на екрані. Не можна не звернути увагу на те, що вони всі пов'язані саме з духовним і оперують до вищої сили, яка, власне, і має допомогти залежному. Слід зазначити, що люди, які відвідують збори анонімних алкоголіків, мають різні інтерпретації поняття вищої сили. Тобто для людей це не обов'язково про християнство. Справа не в тому, що програма якось погано допомагає в стримуванні залежності. Нині немає якогось універсального способу позбутися алкогольної залежності, який працює на 100%. А в тому, що багато людей, які дотримуються 12 кроків, применшують значення власної свободи волі. Як наслідок, ними, наприклад, доволі легко маніпулювати. Ну бо ж дуже велика вага надається вищим силам, з допомогою яких людина й намагається подолати свою залежність. Культивується почуття безпорадності. Ну і дехто, хто брав участь у певних зборах АА, стверджує, що атмосфера там може бути доволі специфічною. Навіть нагадувати культ чи секту. Тверезості, звичайно. Так що так, це штука не для всіх. Хоча анонімні алкоголіки підкреслюють навіть у їхній преамбулі, що насправді не пов'язані з жодною релігією, вище зазначені принципи і той факт, що засновники організації на початку були частиною іншої християнської групи, яка також вплинула на формування 12 кроків, і вказують на християнське коріння анонімних алкоголіків. Але одні лише групи АА також неефективні, тому вони є лише одним з компонентів лікування залежності. Сучасні фільми, серіали вводять людей в оману, показуючи, як персонажі просто ходять на зустрічі АА. Говорять там про свої проблеми, слухають інших, морально підтримують один одного і з допомогою лише цього і власної волі змінюють свої руйнівні звички. На жаль, це працює не зовсім так. Точніше, є частина тих, для кого це працює і так, але це точно не всі випадки. Люди не просто збираються поговорити, вони повинні змінювати своє життя, дотримуючись принципів анонімних алкоголіків. Ну і тут необхідне уточнення. Існують спеціальні програми лікування різних залежностей, не лише алкоголізму, створені на основі 12 кроків анонімних алкоголіків. Для прикладу, міннесотська модель, в яких професійний психотерапевт бере участь у програмі. Однак сьогодні є й інші схожі програми, не пов'язані з 12 кроками. У 2020 році вийшла стаття з назвою «Анонімні алкоголіки. Найефективніший шлях до відмови від алкоголю». Там стверджується, що збори АА майже завжди більш ефективні у боротьбі із залежністю, ніж психотерапія. Цей висновок зроблений на основі оцінювання кількох десятків досліджень у цій сфері. Такі гучні заяви у заголовку дуже викривляють сприйняття тих, хто їх бачить. Мовляв, без цієї організації відмова від алкоголю непосильна задача. Ну і плюс це дуже популяризує анонімних алкоголіків. Хоча, по-перше, насправді йдеться не тільки про самих анонімних алкоголіків, а й про всі програми, засновані на 12 принципах. По-друге, під відмовою від алкоголю мають на увазі саме довший період відмови від алкоголю, а не цілковите позбавлення залежності. Ну і їхня програма точно допомагає не всім. Дехто не кидає пити, комусь взагалі не підходить сама концепція, і вони обирають інші шляхи боротьби.
А ще не слід забувати про те, що частина людей-учасників зборів АА так само можуть проходити інші терапії. Тоді, якщо щось допомагає у випадку комбінованого підходу, важко розібратися, що саме спрацювало. Інші дослідники також вказують на те, що програма анонімних алкоголіків не для всіх, що частина тих, хто приходить, просто щось звідти бере для себе, аби далі обрати інші методи боротьби з алкоголем чи самостійно кинути. Частина залишається в анонімних алкоголіках, і є частина тих, кому ця програма взагалі не підходить. Однак не все так просто. Алкоголь впливає на наш мозок і здатний змінити баланс амінокислот і нейромедіаторів у ньому. І тоді, щоб почуватись краще, людина знову захоче випити. Тому цей баланс необхідно відновити, знайти нові шляхи забезпечення необхідного рівня дофаміну. Лише одні психосоціальні методи, різні види психотерапії, анонімні алкоголіки, програми, засновані на 12 кроках, часто не можуть з цим впоратися. Але можуть до цього підштовхнути, дати необхідні інструменти тим, хто дійсно бажає і може кинути. Втім, існують дослідження, які демонструють, що вказані методи взагалі малоефективні. Збори анонімних алкоголіків дійсно допомагають алкозалежним людям підтримувати одне одного, забезпечувати нові соціальні зв'язки з людьми, які не вживають алкоголь або намагаються подолати свою залежність. У деяких випадках така зміна кола спілкування дуже важлива. Врешті-решт, більшість людей, що збираються, мають одну мету. Окрім того, людина бачить успішні приклади подолання залежності, навіть якщо вони тимчасові. У фінансовому плані анонімні алкоголіки намагаються дотримуватись автономної політики, принаймні це одна з їх офіційних традицій. Групи АА існують на пожертвування їхніх учасників. Це також один із плюсів анонімних алкоголіків, що забезпечує менші витрати, ніж на будь-який інший тип психотерапії. Алкоголізм в армії. Розпочнемо з того, що вже неодноразово згадував. Армія та алкоголь, на жаль, нерозривно пов'язані з давніх часів. Ця проблема стара і ніколи не мала гарантованого вирішення. Тому коли ви, наприклад, прочитаєте ось таку крінжатину від нардепа зі «Слуг народу» Безуглої про так званий сухий закон, знайте, ця людина нічого не тямить у армії. До того ж, самі цивільні нардепи від «Слуг народу» не особливо себе в цьому стримують. Щоб це не були просто слова, згадайте хоча б скандал із велюром, тихенько в ліс піду та інші зашквари, яких було безліч. Проблема алкоголізму в армії існує через саму структуру і побудову армії, притому одразу зазначу, будь-якої армії, не тільки нашої. Чем ты бухаешь, когда военное положение? Думай мозгами, Витюша. У нас це ускладнюється тим, що зараз в армії мобілізованих, тобто цивільних за побутовими звичками людей більше, ніж контрактників, а цивільним дуже важко сприймати заборони на свою свободу вибору позаслужбової діяльності, яка в нас часто бухнути перед вихідними чи на вихідних пивка. Але повертаємось до корінних проблем в армії в цьому аспекті, бо навіть без додаткового тягаря мобілізації в армії пили завжди. Відрізнявся тільки відсоток тих самих алкоголізованих. Перша і найважливіша проблема – відсутність стабільного вільного часу у військового через характер діяльності. Алкоголь – дуже швидкий і дешевий спосіб, так би мовити, відпочинку для звичайного військового. Часто в армії у військовослужбовця є лише один вихідний день – це неділя. У суботу зазвичай половина дня робоча, якщо ми кажемо не про воєнний стан. За перегару будь-який день на службі з тебе можуть зняти всю фактичну місячну зарплату і ще й догану впаяти в особисту справу. Це дисциплінарне чи адміністративне порушення, залежно від обставин. Так, навіть звичайний перегар або запах. Тому швидкий спосіб відпочити – нахлебатись максимально суботнім вечором, проспатись в неділю і вже відносно свіжим перейти на плац у понеділок. Треба також не забувати, що військового можуть викликати на службу в будь-який момент за потреби, що ще більше зменшує період якісного відпочинку. Тому замість нього вибирають швидкий замінник – алкоголь.
Друге, неможливість стабільно займатися іншими хобі, відсутність вибору. Чому обирають саме алкоголь? Це не дивно. Легальність, швидкість ефекту і відносно нетривала дія. Більшість хобі чи інші способи відпочинку для військового банально недоступні через обмеження часу. У мене на службі були тижні та й місяці, коли я не міг виділити навіть півгодини на те, щоб увімкнути якусь відеогру. А ви знаєте моє до цього ставлення. Що там казати про якийсь вид спорту, на який треба хоча б годину-дві на день, чи інші залежні від часу хобі. Третє. Дуже поблажливе ставлення до алкоголізму у старшого офіцерського складу та традиції. Багато сьогоднішніх старших офіцерів – це продукт виховання офіцерів, які вчилися ще за радянськими програмами. І мене на військовій кафедрі вчив такий офіцер. Тому хоче хтось це визнавати чи ні, у нас є проблема саме з нав'язуванням від старших офіцерів до молодших, а потім через це й до сержантів і солдатів традицій алкоголізації. Знаєте, як офіцери раніше отримували нові зірочки собі на погон? Вони повинні були їх занурити в стакан із горілкою і випити його, ловлячи зірочки зубами. Цей неформальний ритуал хочеш, не хочеш, а під тиском інших старшим за званням маєш виконувати. Бо інакше ставлення як до дивака чи зрадника, не жартую. Це щоб ви розуміли те, що люди, які стверджують, що совка в армії вже нема, а є тільки тупість, можуть помилятися у своїх судженнях та аналітиці. Це є і зараз, просто у менших масштабах. Для когось через профдеформацію такі традиції є передусім військовими, а не радянськими. А це не зовсім так. Також задля справедливості треба нагадати, що всі армії мають тією чи іншою мірою схожі традиції, які тягнуться з давнини. Пиття меду у слов'янських дружинах, маю на увазі термін у значенні загін. Великі свята після походів у скандинавів, випивання рому в англійських та ірландських моряків. І ці традиції певною мірою шанують військові цих країн і зараз. Зазначу, наразі в нас це найменше з усіх проблем, пов'язаних з алкоголем. Четверте. Забивання болта на солдатів, які вийшли на ротацію з бойових дій. Про це кажу вже майже 5 років у публічному просторі. Це величезна проблема, яка за масштабом більше всіх попередніх разом узятих, і саме з неї треба починати, якщо ви дійсно хочете вирішити проблему алкоголізації в армії. Принаймні, разюче її зменшити. Підрозділ, що виходить з ротації у зоні бойових дій, якщо там немає адекватних офіцерів з морально-психологічного забезпечення, залишається зі своїми психологічними проблемами сам на сам. А ці проблеми цілий спектр жахливих наслідків перебування у зоні активних бойових дій. Контузії, ПТСР, каліцтва, втрата побратимів, психологічні травми тощо. Таким людям просто необхідна декомпресія, реабілітація. І в арміях цивілізованих країн США, країн ЄС це існує. Є спеціальні установи, протоколи, купа спеціалістів, психотерапевтів, психологів, масажистів, реабілітологів, неврологів. Є зони відпочинку, спортивні майданчики, басейни тощо. На це витрачають кошти, аби зменшити вплив війни на психіку. У нас інакше. Здай снарягу, займися бюрократичними питаннями прийняття на забезпечення УППД, негайно вибери форму, бо завтра треба пройти коробочкою перед командиром частини і місцевими депутатами. За це, можливо, отримаєш кілька вихідних, а потім працюй у ППД у півсили. Може буде відпустка, але не всім одразу, а по черзі, де останні підуть аж перед наступною ротацією. Звісно, так не всюди. Описав один з найбільш гидотних варіантів, але все це можливе і буває у наших реаліях. Тому частина підрозділу після прибуття, розуміючи, що буде відбуватись, тупо починає бухати. Деякі навіть аж до наступної ротації, бо заїбало таке ставлення. Я ще раз наголошую, це проблема не армії, а цивільних. Бо, як показала практика інших країн, саме цивільні за сприянням Міністерства оборони мають займатися періодом реабілітації після ротації військових. Бо у військових вистачає своїх головняків,
Але ні, ми будемо вигадувати тупі законодавчі ініціативи типу сухого закону. Нагадати, як закінчився сухий закон у США? Для тих, хто не знає, повним програшем владної системи контрабандистами мафії. Але депутатам, певно, ознайомитися з історією тих тем, на які вони висловлюються, забороняє релігія чи їх принципи. Звичайно, це не всі причини алкоголізації. Тут і минулий досвід, і спадкова генетична схильність, який склад підрозділу, притомний командир, наприклад, толерувати алкоголізм не буде. І ще багато іншого. Однак вони різні саме від підрозділу до підрозділу. Буває так, що у військовій частині розміром з бригаду буде якась окрема рота, де майже всі випивають, а в якомусь батальйоні максимум 2-3 людини можуть випити пивка після наряду. Бачив такий контраст на власні очі. Усе дуже залежить саме від молодших офіцерів рангу командир взводу роти та сержантів. У старших офіцерів зазвичай своя окрема атмосфера, яка майже не стосується абсолютної більшості особового складу. Звичайно, зважаючи на все сказане, вам цікаво, як воно на практиці. Якщо пити заборонено, то як боротися з випивохами і хронічними алкоголіками? З першими все доволі просто. 1-2 рази залишиться без зарплати, догана, адмінка. Як правило, буде себе стримувати в майбутньому. Це діє у 9 випадках з 10. А от із другими, тобто хроніками, все складніше. Бо тоді це вже серйозне захворювання, яке вони реально не можуть контролювати. Звісно, було б гарно, якби ВЛК і ТЦК зрізали таких ще на етапі призову. Але тут дві проблемки. Перша, дехто взагалі не визнає, що він хронічний, тобто замовчує чи реально не вважає це проблемою. Друга. Наші ТЦК і ВЛК ігнорують хронічний алкоголізм як хворобу, яка унеможливлює виконання службових обов'язків. Парадоксально, але факт. Тому в командира, який отримав поповнення солдата чи сержанта, чи навіть мобілізованого офіцера, і таке буває, хронічного алкоголіка, є декілька варіантів того, що з цим робити. Перше. Забити болт. Ви будете сміятися, однак з пісні слова не викинеш. Є командири, які просто залишають таких людей на учбових полігонах, чи в ППД у казармі, чи в палаці, та ігнорують їх існування. Бо паперово-бюрократична морока з такими кадрами просто не варта їх часу, на їх погляд. Тимчасове і необачне рішення, яке тільки тягне час. Друге. Наркологічне відділення. Диспансер. В основному цей метод вважають оптимальним, але він не панацея. Як це робиться? Офіцер чи сержант знаходить контакти обласного наркодиспансеру, домовляється з персоналом, видається наказ командира частини і потім, підкреслю, за добровільною згодою хронік лікується. Це закриті відділення, там роблять промивку організму, детокс, тоді ж проходить синдром відміни, і якщо військовослужбовець має достатню силу волі, одного разу достатньо, аби надалі дійти до демобілізації у тверезому стані. Декому треба 2-3 рази. Третє. Звернення до ВСП. Це відбувається, коли був проігнорований варіант із диспансером і обраний варіант забити болт. Рано чи пізно хронік під дією алкоголю щось вчудить, полізе в бійку, самовільно залишить частину за умови, що його піймають. Може навіть сісти за кермо службового авто. Ти ніколи не вгадаєш, що зробить конкретна людина під дією алкоголю. А так як це вже можуть бути кримінальні правопорушення, ласкаво просимо на гауптвахту, тобто в'язницю для військових. Четверте. Звільнення у зв'язку з невідповідністю займаній посаді або виведення поза штат. Зараз майже не практикується, але в АТО через якийсь час після початку офіцерам надали дозвіл на звільнення особи через невідповідність. 3 зафіксовані службовими розслідуваннями випадки вживання алкоголю і пух! Тебе відправляють додому з вовчим білетом і ганьбою. Думаю, ви розумієте, чому зараз це не варіант. Але замість цього є випадки виведення людей з проблемами з алкоголем поза штат. І тут, наголошую, не всі, хто виведений поза штат, хроніки. Це менша частина. Більша частина поза штатом – це поранені в боях, або ті, хто захворів якоюсь складною соматичною хворобою під час виконання обов'язку. Водночас, якийсь відсоток – це хронічні алкоголіки. Таке виведення позбавляє їх грошей, на які можна було б купити той самий алкоголь. Але теж таке собі рішення. П'яте. Створити у військовій частині неформальний підрозділ аватарів.
Крайній і дуже специфічний метод. Бачив таке лише один раз давно, але запам'ятав надовго. Взагалі нікому не рекомендую так робити, бо це сіра зона законодавства, і ви можете отримати підозру у вчиненні кримінального злочину, перевищення влади чи службових повноважень. У чому суть? Хронічні так можуть всіх заїбати своєю поведінкою, що їх виводять поза штат і неформально створюють підрозділ аватарів у ППД. Беруть найжорстокішого сержанта, який починає ганяти їх зранку до ночі, копати траншеї, носити бруси, розвантажувати, грузити вантажі тощо. Не давати спуску. Вільний час лише на прийом їжі і сон. Приблизно так на гауптвахтах, але вони мають на це повноваження. У звичайних військових частин їх немає. Тому і кажу, сіра зона, не ризикуйте. У кінцевому підсумку. У нас багато говорять про переведення економіки країни на військові рейки, але багато цивільних розуміє це якось дивно. Типу, всі підуть на заводи, клепати патрони і дрони. Мушу вас розчарувати. Ні. В основному має змінитись саме державний сектор економіки. Якщо ви десь працювали баристою, найімовірніше там і будете працювати. Але комунальники і державники, маю на увазі форму власності підприємств, будуть робити більше саме для армії. І один з таких пунктів, який просто вже перезрів, це створення на базі клінік та інших медзакладів реабілітаційних центрів для воїнів і ветеранів. Ви не уявляєте, як це може покращити мораль і можливості особового складу більшості військових частин України. Звісно, якщо такі центри робити якісно і наймати туди кращий доступний персонал. І що дуже важливо, це знизить алкоголізацію в армії в рази. Чи вірю я в те, що це можна зробити? Безсумнівно. Чи вірю я, що це буде зроблено нашою сучасною владою цивільних, які люблять одягатись в хакі? Ні. Висновки. Здається, що сказав багато, але якщо чесно, ні. Алкоголізм – жахлива проблема людства, якій вже бозна скільки років. Важко уявити, скільки цей стан згубив дійсно гарних людей загалом і військовослужбовців тільки перед моїми очима. Який би самовпевнений рептилоїд не був, навряд чи я зможу вам порекомендувати щось, що гарантовано вилікує чи збереже вас від ризику алкоголізму. У цій справі ми всі боремося з наслідками, а не причинами. Бо слід визнати, людство обожнює алкоголь. Через це ця речовина легальна, як і тютюн. Тому не будемо лицемірами і визнаємо. Алкоголізм буде існувати ще довго, якщо не завжди, і йти пліч-опліч із людством на нашому історичному шляху і вбивати нас мільйонами щорічно. Цю індустрію ніхто не зупинить. Он згадував сухий закон США, чим закінчився. А вам нагадую, будьте обачні. Коли чи якщо починаєте вживати, майте поруч людей чи людину, які зможуть повернути вас до тями або проконтролювати кількість випитого. Займайтеся спортом, щоб зменшити шкідливий ефект алкоголю. І ніколи не пийте з незнайомими людьми, особливо по формі. Наслідки ви, можливо, не помітите, бо вже не прокинетеся. Але хоча б пожалійте ваших рідних. Знов-таки, стримуйте себе на свята. Пам'ятайте, у нас все ще війна. У новорічну ніч в окопах буде багато солдатів, сержантів та офіцерів. Згадайте їх, коли будете святкувати. Так, це не веселе відео. А що ви хотіли? Така тема болюча для мене. Ви знаєте, що робити. Хочете продовження? Вподобайка, коментар, підписка і, можливо, платна підписка за додатковий контент у формі подкастів за посиланням знизу. А на цьому будемо завершувати. Канал вашої нібіріанської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 3 варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee та Donatello. Потім розрахуюсь з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр, звичайно українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях і, звісно, в Дискорді. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Особлива подяка. Янголи-охоронці. Грінго, Володимир Іващенко, генерали, Олександр Філоненко, Дмитро, Тайрет CISO, Діма Мурачов, комбриги, Антон Скабьолкін, Олександр, VCR, Борис Ромбульт, Саша Слюсаренко, полковники, Аарон Фрост,
Олександр, Антон Доценко, Арканікс, Чара Фріск, Дарт Некід, Дім, Дмитро Шевченко, Дмитро Воротняк, Ексвайлер, Ігор Боднар, Айві, Локсеро, Олександр Гончарук, Олесь Тесленко, Паразітікс, Пріма, Сергій Лемента, Сер, Ukrainian Smuggler, Ксеноморф Принцес, Андрій Дичок, Андрій Ворон, Артем Тімченко, Богдан Старовойт, Дмитро Куліш, Дмитро Станішевський, Ірія Аліє, Ігор Тоцький, 33 шальних узбека, Найхт Крек, Граніт, Консортов Кадара, Волонтери, Олексій Антоненко, Алтріо, Антон Карпенко, Девіл Дарксайдер, Дакар, Денис Макрюшин, Денис Дудко, ДМHR, Еран Делакс, Ервін, Ельвіра Гладій, Флешкілер, Фус, Фукват, Ганна Малецька, Хантеріан, Кирил Мартищенко, Логанс, Мед Кузя, Мунфлейм, Містер Кроу, Микола Швед, Ніколас Дав, Олександр Бойко, Роман Литвиненко, Сергій Нікітін, Сергій Хакон, Валерій Кравець, Вася 96, В'ячеслав Черніцов, Віталій Дзюба, Владіслав Афонін, Вов, Юрій Демон 4, Артем Гринько, Лев Кропивницький, Святослав Жеребний, Тимур Ким, Хорунжий, Івана Баглай, О.Сі. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.